Слобожанська ОТГ на 7-му місці у рейтингу громад України за фінансовим показником. Вона об'єдналася однією з перших в Україні. Сьогодні серед основних її досягнень – кілька соціальних об'єктів, збудованих з нуля. На цьому місці донедавна був пустир, тепер височий дитсадок «Дивосвіт». У ньому зимовий сад, сольова кімната, комп'ютерний клас, городжевий куточок та метеостанція. Заклад звели без копійки державних коштів. До відкриття черга була більше 800 дітей. Відкрили цей різного віку. Коли відкрили цей садочок, звісно, черга зменшилася вона набагато. І дозволяє 300 вихованців у нас зараз виховуються. Садок працює 4 роки. У ньому 12 груп, дві з яких для дітей з особливими потребами. Цього року у школі номер 2 відкрили новий корпус. У ньому спортзал, їдальня, медіа-центр, актова зала та навіть ліфт. Тут навчаються діти перших-четвертих класів. Новий корпус був необхідністю, кажуть у закладі. Учні навчалися у дві зміни, а на обід ходили до сусідньої школи. Ми не поміщалися, ми вчилися в дві зміни. Учні початкової школи минулому році закінчували заняття після 18-ї години. У нас не було їдальні, ми всі роки ходили харчуватися в сусідню школу НВК номер 1. А школу номер 1 відремонтували ще торік, навіть облаштували у ній дендропарк. Тут зелені насадження, гойдалки та ставок. Я бачу, як все вокруг становиться таким красивим. Я коли показую своїм знайомим із інших районів, то вони взагалі просто в восторгі від нашої школи. Ще одна візитівка Слобожанського ОТГ – спорткомплекс. Зі спортивною залою для занять волейболом та футболом, тренажерною залою та лазнею. Позайматися спортом сюди приїздять навіть із сусідніх населених пунктів. А коли громада построїла цей замечательний комплекс, тут з'явилися секції волейболу, футболу, тренажерный зал и т.д. и т.п. И очень много людей обращаются к нам, приходят, и та же йога появилась. Очень много людей благодарны громаді. У Слобожанській ОТГ кажуть, тільки на в Україні розпочали реформу децентралізації, не побоялися об'єднатися і взяли відповідальність за розвиток своєї території. Наразі громада – одна із фінансово спроможних в Україні. За 5 років її бюджет збільшився вп'ятеро. Тому що ми були перші на об'єднанні, перші, які створили громаду в області і в Україні практично. Але це все те говорить про те, що ми обрали правильний шлях. У нас бюджет був до 50 мільйонів. На сьогодні він вже виріс 5 разів. Крім Слобожанської ОТГ, до національної десятки кращих потрапили Першотравенська, Богданівська, Троїцька та Миколаївська громади. Їх оцінювали за 7 показниками. Вони визначають, наскільки фінансово спроможна ОТГ, чи є кошти для втілення інвестиційних проєктів. Марія Требушенко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».